Лише 3 тижні працює кабінет реабілітації для бійців із зони АТО, а вже чверть сотні людей встигли отримати допомогу. Сергій Куршаков, керівник проєкту «Допоможи собі сам», почерпнув ідею створення такого центру із практики закордонних лікарень, де сам проходив курс реабілітації. В першу чергу займаємося проблемами опорно-двигательного апарата, ми займаємося последствиями контузій, черепно-мозгових травм, неврологией и другими. На самом деле тут большая, идет широкий спектр, и каждый пациент у нас, он индивидуален. Найбільшою проблемою є нестача саме пацієнтів, наголошує Сергій. Тому він звертається з проханням до вояків та їхніх близьких і рідних. Не варто зволікати. Чим швидше ви звернетеся за допомогою, тим краще. Пан Віталій – один із перших, хто відчув на собі ефективність курсу. Боєць отримав наскрізне поранення у плече. Після курсу реабілітації залишився задоволений золотими руками спеціалістів. За 5 сеансів мені відновили функціональність руки. То есть теперь нет никаких ограничений в движениях. И, в принципе, дальше лечимся. Сейчас дальше только надо будет физический труд, форму восстанавливать, потому что мышцы атрофировались. И в скором времени, думаю, все будет очень даже хорошо. У меня таковых ранений не было. Возникло много проблем, которые государство это ничего не решает. И я просто обратился за помощью к волонтерам. Тому що безвихідне положення, нікому нічого не нужно. Я дуже рад, що є такий Дніпропетровський центр, що обратили на нас таких, як ми, внимание. І дай Бог, щоб цей центр процвітав. Центр запрошує не тільки бійців на реабілітацію, а й медиків-спеціалістів для спільної роботи. Люди повинні общатися, повинні допомагати друг другу. І коли відбувається просто людський контакт, уходять нервные проблемы, уходят психологические какие-то зажатости. Человек расслабляется, приходит в более-менее комфортное состояние, потому что психологические и эмоциональные травмы у каждого. Є багато питань, які потребують на вирішення, говорить керівник проєкту Сергій Куршаков. Він планує розширити функції та межі кабінету та на його базі облаштувати центр із реабілітації для бійців АТО. Надія Басіч, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.